Сьогодні в нашій студії білоруський опозиційний політик, старший радник обраної президентки Білорусі Світлани Тихановської, Франек Вячорка. Пане Франеку, я вас вітаю. І одразу логічне питання, що вас привело в Київ? Вітаю теж. Приїхали на запрошення полка Каліновського, зустрілися, з ними вчора 4 години розмовляли про стратегію звільнення Білорусі, як їм допомогти, які сценарії можуть бути розвитку подій, тому що ми бачимо, що ситуація дуже швидко змінюється, і з прибуттям вагнерівців на Білорусь зміни можуть відбуватися дуже-дуже швидко. Ну і теж декілька зустріч політичних. Я приїхав з Павлом Латушко, і ми передали дані про вивіз українських дітей на білоруську територію, щоб притягнути Лукашенко до відповідальності разом з Беловою та Путіним. Давайте спочатку про дітей уточню. Що вам відомо про масштаби цієї депортації в Білорусі, якої навіть уже не приховує білоруський Червоний Хрест? Розмова йде про тисячі дітей. Некоторі з них залишилися в Білорусі, некоторі з них вже там нібито усиновили на території Білорусі. Ясно, що вивіз відбувається без жодних там санкцій, дозволів. І масштаб може бути набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Це почалося з початком війни. Частину вивозили в Росію, частину в Білорусь, частину з Білорусі, потім знову в Росію. Працює ціла схема. І тому казати, що там Лукашенко просто там пару тисяч дітей там вивіз випадково, це не так. Це спланована схема двох диктаторів, і вони обо повинні понести за це відповідальність. Щодо вашої взаємодії із полком Каліновського, для наших глядачів, коротко нагадаю, це білоруські добровольці, які нині захищають Україну у війні проти Росії. Наскільки я розумію, раніше було різне бачення у Світлани Тихановської і полку Каліновського, як має бути звільнена Білорусь. Світлана Тихановська з кабінетом були за мирний перехід. Полк Каліновського, розуміючи природу диктаторського режиму, говорили про силове звільнення Білорусі. Чи є у вас зараз спільна позиція? Я думаю, що погляди можуть бути різні, сценарії можуть бути різні також. Насправді, різниця в поглядах поміж полком Каліновського та Світланою Тихановською небагато. Ми розуміємо, що звільнення Білорусі потребує різних факторів. Щоб Росія була слаба, щоб відбувся розкол еліт, щоб люди були заряжені на протести, щоб підтримували ці демократичні зміни. А для цього необхідна теж інформаційна робота, щоб протистояти лукашенківській та російській пропаганді. Полк Каліновського зараз тренується, отримує дуже важливий військовий досвід, якого немає у лукашенківських військових і лукашенківських спецслужб. Тому він дуже заляканий. Для Лукашенка полк Каліновського – це кошмар, через який він не може спати. І всі ці взмоцнення кордонів, створення нового підрозділу «Беркут», як у Януковича колись був. Поганий знак. Да, це поганий знак, і це все спрямовано на протидію білоруському підпіллю, яке все ще є, але зараз в такому тихому режимі, та можливому входу полка Каліновського на білоруську територію. Зараз, на жаль, на білоруську територію зайшов не полк Каліновського, а Вагнер. Що відбувається у зв'язку з цим? Чи відчувають уже громадяни Білорусі присутність цих найманців? І найголовніше, як на це реагує армія, яку вагнерівці начебто мають тренувати? Люди в шоці, ми самі в шоці. Ніхто не чекав такого повороту подій. Але зараз це виглядає як спланований серіал. Виглядає, що і вагнерівці приїхали в Білорусь не по запрошенню Лукашенка, а по інструкції з Кремля. Це була така можливість заховати обличчя і для Пригожина, і для Путіна. А Лукашенко просто скористався цим, щоб показати себе як такого великого миротворця, який врятував світ від ядерної війни. Зараз прибуло 14 колон, більш за 700 єдиниць військової техніки. Вони розміщені на базі в Целі. Їздять зараз по школах, по яких дитячих садках. Пропаганда спробує переконати людей, що це для вашої безпеки, але люди розуміють, що це не безпека, це загроза. І чим більш буде вагнерівців в Білорусі, тим більш Білорусь буде втрачати суверенітет та незалежність. Ми маємо справу з головорезами, які вбивали, які гвалтували, які повинні понести відповідальність. І зараз ці 4-5 тисяч головорезів знаходяться на нашій території. І відчувають цю небезпеку не тільки громадяни Білорусі, які її відчувають, а й сусідні держави – Польща, Литва. Тут Лукашенко то розповідав, що вагнерівці його напружують, аби піти на екскурсію в Варшаву. Пряма погроза. Вчора він говорить, що він пожартував. Ви вбачаєте сценарій, коли дійсно буде скоєна провокація на кордоні з країнами НАТО? І що може бути метою цієї провокації?
Вони можуть скористати вагнерівців для тестування. Яка реакція, який захист кордону з Польщею та Літвою, до прикладу, яка буде реакція західних держав? Вчора, власне, три гелікоптери Лукашенка перетинули кордон з Польщею. Це була також така провокація з метою тестування. А що вони нам зроблять? Чи Польща відповідає? А чи скористає НАТО там п'яту статтю свого статуту? І вагнерівці – це такий інструмент для постійного психологічного, політичного та військового тиску, щоб країни НАТО зміцнювали свій захист, втрачали сродки, гроші на захист, замість того, щоб допомагати Україні. І чим більш часу буде проходити, тим більш буде тих провокацій. Тому ми розуміємо наших сусідів, розуміємо Польщу та Литву, але також кажемо, що необхідно заховувати гуманітарні коридори. Бо тисячі людей, які знаходяться під репресіями, родичі політичних в'язнів, вони повинні мати можливість виїхати з цього кошмару. Чи посилилися в Білорусі репресії після того, як під час цього маршу на Москву Вагнера Світлана Тихановська і полк Калиновського сказали про те, що вони готуються до певних дій у Білорусі? Білорусь перетворилася в поліцейську державу. Людей затримують кожного дня, навіть на вході в метро перевіряють телефони, якщо ти підписаний на незалежні білоруські медіа чи українські медіа. Вони починають копатися, приходять з обшуком, з перевіркою твоєї квартири. Якщо знаходять якісь матеріали, чи якусь газету незалежну, чи прапор білоруський, саджають на 15 діб, потім на 3, на 4 роки. Кожного дня затримують 15-17 людей. 500 людей затримали в минулому місяці, 550 в позаминулому місяці. Людей тримають в жахливих, нелюдських умовах. Люди вмирають. Пару тижнів тому вмер у в'язниці один з найбільш відомих білоруських художників Алесь Пушкін. Дуже великий прихильник вступу Білорусі до НАТО, до речі. І це треба називати своїми назвами. Це вбивство. Його вбили, і Лукашенко вбиває людей у в'язницях кожного дня. Перебуваючи під таким серйозним пресингом, чи буде в потрібний момент білоруський народ готовий до того, аби знову спробувати повстати і скинути режим? Білоруський народ буде готовий. І під час походу Пригожина на Москву ми бачили такий підйом в настроях, в емоціях. Було відчуття, як, ну, коли не в 20-му року, то в 21-му, коли були такі спільні, загальні, народні виступи, коли люди робили щось спільне. Люди готові, люди просто чекають. Це можна назвати як пожар на трафяніках, ми кажемо, так? Коли внутрі горить, люди не змирилися, не скорилися, не прийняли Путіна та Лукашенка, але просто немає вікна можливості, немає інструментів для боротьби, тому що країна ізольована, кордони закриті, способів спротиву дуже-дуже мало, ризики дуже великі. Але білоруси будуть готові, я в цьому впевнений. І на минулому тижні ми провели марафон солідарності з білоруськими політичними в'язнями. І протягом одного дня зібрали 500 000 євро на підтримку. Це велика для Білорусі, це дуже-дуже велика справа. Це значить, що солідарність, спільнота, готовність до спільної боротьби залишилося. Втім, станом на зараз агресію проти України чинять дві країни – Росія і Білорусь. Уявити в цьому кріслі на вашому місці когось з Росії, хто би сидів напроти мене, я навіть не можу. Це табу. Ви сьогодні у нас в студії. Але перед тим, як ви прийшли, я говорила з однією з своїх колежанок, хто у нас сьогодні буде в студії, і говорила про те, що буде білорус Франок Вечорка. Вона сказала: «Білорус?» Я кажу: «Так». «А це безпечно?» Тобто все одно напруга, вона є і вона виправдана. Яким ви бачите шлях налагодження стосунків після нашої перемоги між Україною і Білоруссю? І чи буде готовий білоруський народ вибачитися за те, що з його території пускали ракети по нашим будинках і вбивали наших людей? Я думаю, що і білоруський народ повинен вибачитися, а в першу чергу білоруська держава. І новообрана демократична влада повинна зробити все, щоб і взяти участь в відбудові України. Ми розуміємо цю відповідальність, але також розуміємо, що зараз це не народ чинить всі ці жахи і допомагає Путіну. Це режим, який нелегально захопив владу в 2020 році.
які утримують цю владу завдяки Путіну. А в 20-му році люди проголосували, вибрали іншу владу, але завдяки силі Лукашенка вдалося утриматися. І зараз, що відбувається, це хтось називає гібридною окупацією, хтось реальною окупацією, але країна просто, держава, вона не самостійна, не представляє інтереси білорусів. Треба це розуміти, і треба дуже чітко розділяти людей і владу. Ви знаєте, ми в Україні просто не віримо в цю історію. Ми знаємо, що Путіна не було в Бучі, і Путіна не було в Маріуполі. Але там є тисячі загиблих і закатованих людей, вбитих. Народ відповідає за ту владу, яку він приводить. В Криму досі кримські татари протестують проти окупації, вже 9 років пройшло. Тобто, я думаю, що тут тонка дуже межа, де відповідальність режиму, а де відповідальність народу. Ви кажете про Росію, але білоруси не брали участь в наступі і не входили на українську територію. І треба зробити все, щоб цього не відбулося. Вже більш за рік немає жодних обстрілів з білоруської території. Так, Лукашенко постачає озброєння Путіну, Лукашенко дає територію для вагнерівців, для баз, ремонтує танки. Але білоруський народ, білоруські люди цьому протестують як можуть. І треба теж пам'ятати про сотні тисяч білоруських партизан, які зараз сидять на 20-25 років. Треба згадати про вбитих білоруських каліновців, білоруських добровольців, які воюють. Тільки позавчора вбито 4 добровольця з полка Каліновського. Також ми бачимо, що є різне. Тому Росія – це інша справа. Білорусь – це теж народ, який бореться за свою свободу проти путінізму. І коли нам об'єднувати свої зусилля разом, то у нас буде краще і швидше ця перемога. Ми теж боремося з путінізмом, з руським міром. Нам складніше, тому що в Україні держава і президент Зеленський разом з народом. В Білорусі цей режим, який захопив владу незаконно, він проти волі білоруського народу здав країною суверенітет Путіну. В цьому наша ситуація набагато складніша. І тому виклик перед нами, який стоїть, відновити свою державу, відбудувати демократію, повернути свою країну, дуже-дуже складний. Сподіваюся, що тим не менше буде реалізований, тому що вільна Білорусь – це ще й безпека для України. Абсолютно тому живе Білорусь. Дякую вам дуже. Слава Україні! Дякую. Героям слава. Дякую, що долучилися. Це був Франек Вечорка, старший радник обраної президентки Білорусі Світлани Тихановської.